Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз. Так, дійсно, Bushmaster сьогодні є символом австралійської допомоги Україні. Це броньований автомобіль. І все почалося із виступу президента України Зеленського до парламенту, яке відбулося ще 31 березня. І саме в цій промові президент згадав Bushmaster і попросив Bushmaster. І вже на наступний день Австралія виділила перших 20 Bushmaster. І фактично з цього почалася вся історія. Після того було ще декілька траншів, 20, 20 і потім ще 30. І ми на сьогоднішній день маємо 90. Більша половина з них вже є доставлені в Україну, інші ще в процесі доставки. Дійсно, ми бачили, що вони ефективно себе зарекомендували і в Харківській області, і в інших дислокаціях, де вони знаходилися. Це, звичайно, автомобіль броньований для переміщення особового складу. Їх нас в Україні використовують сили спеціальних операцій, і вони активно працюють. Але крім Bushmaster, Австралія також передала і М113, це гусеничні бронетранспортери, а також вона для нас закуповувала і протитанкову зброю, і передавала різні дрони бойові, бойові роботи і різну іншу техніку військову. І фактично Австралія на сьогоднішній день вийшла і стала одним із найбільших донорів України з поза країн НАТО. Пане Василю, скажіть, будь ласка, як загалом Австралія і австралійці ставляться до цієї війни? Наскільки сильні проросійські настрої в країні? Наскільки активні проукраїнські голоси? От яка ситуація зі ставленням до цієї війни в країні? Австралійці підтримують Україну надзвичайно сильно на будь-якому рівні, на рівні урядовому, на рівні бізнесовому, на рівні просто самих низів, тому що я спілкуюся і подорожую по всій Австралії, виступаю часто і бачу цю підтримку. Проросійські настрої, вони присутні, тому що, як і будь-якій демократії, є хтось, кому це може не подобатися. Є російська діаспора, яка організовує якісь різноманітні протести, але вони доволі маргінальні, вони не попадають у мейнстрім, в принципі, вони ніяким чином не впливають ні на громадську думку, ні на, тим більше, політику. Австралійцям болить ця війна, вони її дійсно сприймали дуже особисто. В Австралії є традиція, коли вони втручалися в військові конфлікти на боці слабших країн. Це, скажімо, часи, коли відбувалася спецоперація в Борнео, захист Борнео, тобто потім це захист Східного Тімору. І для них фактично ця історія із брутальним вторгненням Росії в Україну, вони його сприйняли дуже, так знаєте, як можна сказати, їм за душу це взяло. І це було видно взагалі, вся та підтримка, яку вони надають. Особливо після візиту прем'єр-міністра до України у липні, який приїхав вперше, до речі, в історії за 30 років до України. Це було, знаєте, така визначна подія. І саме це той прем'єр-міністр, який лише прийшов до влади у травні, і він очолив новий лібералістський уряд в Австралії. Це свідчить про те, що підтримка Австралії Україною буде системно надовго. І тут вона дійсно двопартійна, тому що і опозиція, і влада підтримує Україну. І мені, звичайно, як послу дуже приємно. В принципі, доволі легко працювати, тому що підтримка, вона природня. І далі про підтримку. Скільки Австралія прийняла українських біженців? Я розумію, що їх, напевно, набагато менше, ніж в тій самій Європі. І наскільки допомагає в цьому українська діаспора? Українська діаспора активно саме залучена в питання прийому українських біженців. Станом на сьогодні приїхало сюди понад 6 тисяч українців. Очікується, що приїдуть ще. Звичайно, що Австралія далеко, доїхати сюди важко, дорого. Не всі можуть сюди долетіти, але ті, хто прилетіли, я багато з них зустрічався і в Брізбені, і в Мельбурні, і в Сіднеї, і в Перті, і в Аделаїді. Я бачу, як їх приймають австралійці, та підтримка, яка надається також діаспорою, тому що саме я покладаюся на діаспору в цьому питанні. Вони працюють з громадами, вони допомагають українцям адаптуватися, знайти помешкання, зареєструватися, знайти роботу. Я їм за це надзвичайно вдячний.
Пане посол, хочу трошечки поговорити з вами про геополітику. Скажіть, будь ласка, от Австралія, вона далеко від нас дуже в нинішній геополітичній конфігурації. От куди вона більше тяжіє? Там, з одного боку, ми знаємо, що є такий, ну, скажімо, блок, я, можливо, грубо трошечки, там, Китай, Індія і Туреччина. З іншого, Сполучені Штати і Європа. Південна Америка, вона завжди більше тяжіла до лівих настроїв. От Австралія, де вона тут? Де вона і з ким вона загалом в геополітиці? В світі. Австралія знаходиться в Азії і в Тихоокеанському регіоні, але вона є союзником Сполучених Штатів та Великобританії. Разом із Штатами та Великобританією вони підписали минулого року угоду, спільну угоду, оборонну угоду, в рамках якої Австралія закуповуватиме підводні човни ядерні в Америці та Великобританії, які будуть надаватися їм. Також Австралія є частиною такого безпекового діалогу, який називається Quad. Це країни, чотири країни: Сполучені Штати, Індія, Японія та Австралія. Це безпосередньо безпековий діалог, який передбачає зустрічі на рівні глав держав. Ну і певною мірою трактується як союз щодо стримування Китаю певною мірою і саме координація взаємодії. Але крім того, Австралія є також і членом такого союзу п'яти очей, який об'єднує Австралію, Нову Зеландію, Штати, Канаду та Великобританію. Це обмін розвідданими, і в цьому плані вони активно співпрацюють та взаємодіють. І дійсно, що в Азії таким голосом західної демократії для всього світу, і, власне, також і в питаннях України, є Австралія. Вони впливові в регіоні Південно-Східної Азії. Нещодавно прем'єр-міністр брав участь у саміті країн АСЕАН. До речі, він там зустрівся з міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. Це була продуктивна зустріч. Як правило, прем'єр-міністри рідко зустрічаються не своїми візаві, але для України було зроблено виключення, і я вдячний Албанізі за це, що він зміг зустрітися на полях цієї конференції. І дійсно, Австралія має авторитет та вплив тут в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, і ми з ними в цьому плані активно взаємодіємо та співпрацюємо. Один з найбагатших австралійців Ендрю Форест недавно пообіцяв інвестувати в українську економіку, сталу і технологічну економіку, мінімум 25 мільярдів доларів. Президент Зеленський, коли вітав цю ініціативу, і сам Форест оголосив, сказав, що Україна вступає в золоту еру. Він посилає такий і меседж світу, і всім урядам, що як тільки закінчиться війна, глобальний бізнес буде готовий допомогти та відбудовувати миттєво. І ми будемо будувати нове майбутнє, а не просто повернемо минуле. Я так розумію, що це буде його участь у такій Ukraine Green Growth Initiative. Ви можете детальніше розказати про цю, я так розумію, ініціативу зі сталого розвитку і про цього чоловіка Ендрю Фореста. Ендрю Форест є другою найбагатшою людиною в Австралії. Він раніше відвідував Україну декілька разів. Він брав участь у Yalta European Strategy в минулому. Він знає Україну. Він був один з тих перших австралійців, який сам виростав в свій час на фермі. Він його дуже боліло там питання наших фермерів. Він навіть виділив 4 мільйона доларів через програму ООН на підтримку фермерів та на закупівлю зернозберігаючих технологій. Пізніше він також проплатив корабель, який доставив зерно. Це одне з перших зерно в Джибуті, як ви пам'ятаєте, тільки тоді, коли в кінці липня відкрилися чорноморські порти для експорту зерна. І над цим проектом він працював півроку. У мене була можливість з ним активно попрацювати. Саме тоді, на початку червня, він приїжджав до Києва. І Міністерство закордонних справ його прийняло, також його прийняв президент, його прийняв прем'єр-міністр. І він саме розповідав про своє бажання дати півмільярда доларів на створення такого зеленого фонду відбудови для України. Ось для цього він війшов в співпрацю із американським фондом BlackRock, який, отримавши фактично це зобов'язання надати півмільярда доларів, планує зібрати 25 мільярдів доларів для того, щоб виділити ці кошти на відбудову інфраструктури та засобів
комунікації в Україні. Ідея в тому, щоб ця вже інфраструктура відбудовувалася відповідно до найкращих стандартів сталого розвитку, щоб відповідала всім тим вимогам зеленої політики та вимогам кліматичних змін. Тому що Ендрю Форест, він працює в сфері видобутку і залізної руди, але також він працює над запуском зеленого водню в глобальному масштабі. І тому для нього питання сталого розвитку є важливим. Чому цей сигнал дуже важливий? Можливо, тому що в історії, фінансовій історії України такого ніколи не було, щоб людина з приватним капіталом в такому розбір зробила такий, скажімо, крок вперед. Раніше про такі суми говорили лише з боку міжнародних фінансових установ, чи там Європейського банку, чи розвитку, чи інших банків розвитку. В даному випадку це приватна людина, яка вірить в майбутнє України і вірить в те, що цей фактично фонд відбудови після того, як ми виграємо війну, він стане основоположним щодо відновлення всього того, що було зруйновано в Україні, відновлення по новим стандартам, відбудуємо краще і більш ефективніше. Дуже дякуємо йому за це. Пане Василю, на сам кінець, ви знаєте, у нас рідко гості з Австралії і далека країна, що казати. Але скажіть, будь ласка, у нас уже от в Києві випав перший сніг, яка погода зараз в Австралії? І скажіть, будь ласка, які вони, австралійці? Є якась така риса, яку б ви хотіли відмітити? Австралійці надзвичайно відкриті люди. Я коли сюди їхав, я не знав, що очікувати, тому що я жив в Америці, жив в Канаді, жив в Великобританії. І я очікував, що щось, ну, от вони англомовні, і щось очікувати, які ж вони австралійці, які вони будуть. І я був дуже приємно вражений. Австралійці мені надзвичайно подобаються, відкриті, позитивні, дуже прямолінійні люди. З ними легко. Якщо так, то так. Якщо ні, то ні. Не потрібно нічого гадати, думати. Вони простодушні, вони відкриті. І я надзвичайно, знаєте, щасливий, що є можливість працювати і представляти Україну в цій чудовій країні, країні, яка хвилюється за наше майбутнє, яка хоче допомогти. І я бачу великі можливості для України. Зараз ми бачимо їх в військово-технічній сфері, але вже чітко видно, як Австралія зможе взяти участь у відбудові України, як можуть зайти австралійські прямі інвестиції. Я знаю, що всі австралійці, кого я зустрічаю, вони дуже, до речі, люблять подорожувати. Вони мені всі сказали, що після того, коли закінчиться війна, вони обов'язково приїдуть в Київ, в Одесу, в Львів, в різні інші міста, про які вони зараз чують постійно на телебаченні. І, звичайно, знаєте, мені дуже приємно, я їм кажу, я з радістю вам допоможу, порекомендую, коли поїхати. І вони готові до цієї співпраці. Сподіваюся, що Австралія також візьме участь і, знаєте, як ти кажеш, підтримує один з наших морських регіонів, ще Миколаївську область, можливо, і навіть частину Херсонської області з відбудовою, саме морську інфраструктуру, порти. Це те, в чому в них є експертиза. Я сподіваюся, що вони до цього також долучаться. Зараз тут весна, вже скоро незабаром буде літо, і Австралія із середини грудня до фактично на весь січень вона випадає з активного політичного бізнесового життя, і воно лише тут повертається на початку лютого після закінчення літніх канікул, літніх свят. Ну, це, скажімо, специфіка того, що країна знаходиться в південній півкулі, і Різдво тут святкують на пляжі, як правило. Пане Василю, ну що ж, ми чекаємо, звісно, австралійців в гості після перемоги. І натомість мені дуже хочеться, щоб багато українців після перемоги полетіли до Австралії. Я вам дуже дякую. Підтримуйте Україну, працюйте. Вам хорошого початку тижня. Я нагадаю, що у нас в марафоні був надзвичайний та повноважний посол України в Австралії Василь Мірошниченко. Увага! Режим тотальної економії.